Ми скучили за свободою слова, бо її немає насамперед. Країна за нею скучила, колеги. Це, напевно, головна проблема. У нас є єдиний марафон, який втратив свої рейтинги і втратив довіру. У нас є мільйон проблем, зате в нас є анонімні телеграм-канали, які вам кожному розказують фейки про те, ким ви є насправді. У нас немає медіаграмотності. В нас насправді відключені опозиційні телеканали, відключені без жодного пояснення, без жодних причин. Нас журналістів не пускають в зону бойових дій і навіть в стіни цього парламенту. В нас мільйон проблем, і в нас є комітет, в якому 3 чи 4 людини, в якого взагалі немає повноважень. Тут один виступаючий правильно казав, комітет з питань свободи слова і совісті. Так от я вам хочу сказати, ні свободи слова в країні нема, ні совісті тут нема.